Змагання серед аматорів організувала Федерація футболу Миколаєва. В чотирьох лігах брали участь 39 команд. Протягом 4 місяців вони боролися за нагороди. Учасники представляли Миколаїв, область, а також Херсон. В 4 лігах проходило первенство. По уровню мастерства команды были разбиты от любительская лига, вторая, первая и выше. Был интересный регламент предложен с разделением на подгруппы. В общем, выявили сильнейших. У вищій лізі на першому етапі грали 10 команд. Їх потім розділили на 2 групи. Команда суднобудівник зайняла 3 місце. Запекла боротьба розгорнулася між командами Степове та Варварівка, в якій остання здобула перемогу. Команда створювалася давно, 7 або 8 років. В принципе, подобралось к концу сезона очень хорошие ребята, опытные, многие, которые поигравшие в команде мастеров и в других командах областных, сплотились и добились, наверное, этого успеха. После нагородження переможців відбулася нарада з підготовки до літнього чемпіонату. Змагання розпочнуться вже в квітні. Наталя Паламарчук, Павло Ткаченко, МСН.